люблю цю мову, мою рідну солов'їну колискову, що лине через пол. 9 листопада українці у всьому світі відзначають надзвичайно важливе свято – День української писемності та мови. Він припадає на православне свято – День вшанування преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Напередодні свята ми вирішили поспілкуватися з киянами про важливості рідної мови в житті держави, суспільства та кожного українця. Добрий день, ми юні журналісти ліцею-інтернату номер 23, кадетський корпус, імені Володимира Великого. Приділіть нам, будь ласка, кілька хвилин. Так, доброго дня. Представтесь, будь ласка. Мене звати Сергій. Людмила. Знаєте ви, яке свято відзначається 9 листопада? Це завтра. День мови і літератури. Ні, чесно, не знаю. День української мови, писемності. Чому важливо добре володіти державною мовою, знати її, любити і піклуватися про неї? Ну, мова дуже важлива з точки зору государственності, і розмовляти її дуже важливо, особливо в цей тяжкий час для нас, які дуже багато літератури у нас на радянській, російській мові, а зараз повинно бути тільки українська. І це дуже важливо для майбутнього покоління, яке росте у нас. Тому що це дуже красива, мелодійна, чудова солов'їна мова, наша рідна українська. Дякую за відповідь. Пропонуємо вам пограти з нами в таку гру, спробувати пояснити значення кількох колоритних українських слів. Гореліць. Гореліць. До гори лицем, так? Да, правильно. Ви сказали правильно, гореліць – це лице обличчям до гори. Картатий. Картавити? Картати. Картати? Не знаю. Тобто себе за щось картати, це... Картатий. Картатий. Не знаю. Це такі візерунки... У клітинку. У клітинку. У клітинку. Зрозуміло. Так. На чиє серце? На чиє серце? Це коли ти зранку підіймаєшся і щось потрібно споживати, ну, як кажуть, на голодний желудок, там, на чиє серце, там, кружку води випити, для того, щоб організм працював цілий день файно. Ну, я так розумію, чи може якось по-інакше? Ну, на чиє серце – це на голодний шлунок. Так. Тобто... Голосувати. Ну, голосування вообще є шуміти, розважатися. Голосувати. Голос, дитячий голос. Ну, голосувати гомін. Обабіч. Обабіч, тобто по обидва боки дороги, обабіч, наприклад, з одної, з другого боку дороги ростуть дерева, так як у нас в чудовому Києві, обабіч дороги ростуть каштани там або клени. Так? Так, дякую, ви дали правильну відповідь. Надихати. Ну, надихати – це українське слово, яке щось надихає, дає враження, щось… Надихає щось творити. Що-то творити, малювати, писати, щось, якась, ну, не фігура, а сьогодні гарна погода і надихає мене творити чудеса. Дякую вам за участь у розмові. Я сподіваюся, ми надихнули вас вивчати українську мову і всі її колоритні слова. Дякуємо. Так, дякуємо також вам. Дякую. До побачення. Добрий день, ми юні журналісти ліцею-інтернат номер 23, кадетський корпус імені Володимира Великого. Приділіть нам, будь ласка, декілька хвилин. Будь ласка. Добре. Чи знаєте ви, як... Представтесь, будь ласка. Я Дмитро. Надія. Чи знаєте ви, яке свято відзначається 9 листопада? Ні, не знаємо. Ну, розкажіть нам. Теж. 9 листопада відзначається День української писемності та мови.
О, добре. Чи важливо добре володіти державною мовою, знати і любити, піклуватися про неї? Звісно, важливо. А як же без цього жити? А чому? Ну, тому що ми українці, ми живемо в цій державі, тому і треба знати державну мову досконало. І спілкуватися на ній. І спілкуватися. Дякую за відповідь. Пропонуємо вам пограти з нами в таку гру. Спробувати пояснити значення кількох колоритних українських слів. Так, добре. Ми любимо ігри. Горілиць. Горілиць. Боже, то може травичка якась? Ні. Це обличчям до гори. А, горілиць. Добре. Так. Картатий. Картатий. Ну, може, картавий там, чи що картатий? Ну, як то, той, хто картавить, ні? Ні. Це стосується тканини, яка в клітиночку в чотирикутними візерунками. А, отакої. Ну, добре, то цікаво. Йдемо далі. Наче серце. Наче серце. Наче серце. Ну, на відкрите серце, може, чи щось якось. Це не поївши або на голодний шлунок. Галасувати. Галасувати – це орати, галасувати, кричати. Так, вірно. Ну, теж так, кричати ж. Обабіч. Обабіч – це біля дороги, обабіч дороги. Ну, як з краю обабіч. З обох боків або обидва боки. Обидва боки. Дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що ви будете більше знати українських колоритних слів і далі любити і шанувати Україну. Дякуємо і вам, дякую і вам за велике гарне дякую. Спілкування, будем за нові українські слова цікаві. Будемо цікавитися, що а вам натхнення у вашій журналістській роботі. Доброго дня, ми юні журналісти ліцею-інтернату номер 23 «Кадетський корпус» імені Володимира Великого. Можете, будь ласка, приділити нам кілька хвилин? Так, мені дуже приємно з вами спілкуватися, я вам дам інтерв'ю. Представтесь, будь ласка. Я Бахмут Микола Іванович. Можете, будь ласка, відповісти на декілька запитань? Я згоден. Як ви гадаєте, чому важливо володіти державною мовою, любити її і піклуватись про неї? Коли є державна мова українська, то є український народ. Якщо ми будемо розмовляти російською мовою, то нас будуть намагатися спасати як російських громадян. Тому ми повинні розмовляти нашою рідною державною українською мовою і розвивати її серед молоді, серед дорослих людей і спілкуватися тільки державною мовою. Дякую за відповідь. Чи знаєте ви, яке свято відзначається 9 листопада? Це завтра у середу. На жаль, я не знаю. Нічого. 9 листопада – День української писемності та мови. Мабуть, мені соромно, але я не знав цього. Нічого, це не так важливо. Пропонуємо вам пограти в гру, спробувати вгадати значення кількох колоритних слів. Добре. Як ви гадаєте, що означає слово «горілиць»? Горілиць – це лицем доверху лежать, отак і дивиться вверх. Це правильно. А як ви гадаєте, що означає слово «картатий»? Картатий? Ну, на російській мові це яркий, такий ярко виражений чоловік. Картатий, це може бути колір картатий, одяг картатий, або поводження людини картатий, можна так сказати, визиваюче таке поведення на російській мові. Ви співпали з значенням цього слова, коли сказали, що одяг може бути картатим. Дякую. Це може бути така тканина забарвлення, може бути сорочка така або навіть капелюх.
Ну, можна другий приклад привести. Це клоун, наряджений клоун, який виглядить картато. В нього різні кольори, які дають... Це сорочка у клітинку. Слово «надчесерце». І ще раз? «Надчесерце». «Надчесерце». Ну, це, мабуть, таке... Слово дуже сердечна людина, навіть більш сердечніша. Надчесерце – це зверху, може, більше, ніж людина така добра, гарна, поважна до других. От може, таке слово, це ну, я правильно відповідаю? На жаль, це не зовсім правильно, так як надчесерце – це приймати щось на голодний шлунок. Як ви гадаєте? Що може означати слово «голосувати»? Голосувати або голосувати? Голосувати. Ну, це кричати на російській мові. Голосувати. Так, громко вірно. Розмовляти дуже голосно. Так, це вірно. Як ви думаєте, що означає слово «обабіч»? Обабіч дороги. Ну, з боку дороги. Так, вірно. Як ви гадаєте, що означає слово «надихати»? Надихати? Це, ну, на російській мові «вдохновення». Надихати, це може бути таке у поета, його надихнула якась подія на писати якісь вірші. Так, вірно. Дякую за відповіді. Я сподіваюся, що ви після цього станете ще більше вивчати українську мову. Я буду намагатись вивчати її і спілкуватися зі своїми внуками, своїми дітьми. І думаю, що це необхідно для нашої держави, для наших людей, для всього нашого суспільства українського. Отже, дорогі друзі, ми маємо надію, що цей сюжет вас теж зацікавив та надихне на більш глибоке вивчення нашої чудової, фантастичної, рідної української мови. До побачення, до нових зустрічей!